чорно-білі миті життя. Саме такими їх вперше побачили закарпатці на унікальній фотовиставці, де на понад 60 світлин показали непросте життя лісу та його працівників. Все це, за словами лісівників, може відкрити людям роботу лісової галузі зсередини. На сьогодні надзвичайно важливо таку виставку організувати, тому що ми бачимо на сьогодні дуже багато негативу, спрямованого проти лісівників, негативу в пресі, негативу в розмовах. Люди повинні бачити роботу лісівників, повинні її розуміти, наскільки вона є важкою і наскільки вона є важливою. Відвідувачі фотовиставки діляться тільки приємними враженнями та запевняють, що тут зафіксовані різні стадії життя лісу – від висадження і догляду до заготівлі деревних матеріалів. Дуже потрібна така виставка, тому що зараз у пресі багато говорять на тему лісу і багато є спекуляцій на тему лісу. Така виставка дозволяє порозуміти, що лісові господарства не тільки ріжуть ліс, але його висаджують, вирощують, і це велика робота, значна, яку роблять фактично переважно лісники, ніхто інший цієї роботи не робить. Особливістю виставки є те, що усі фотосвітлини видруковані в монохромній гамі. Ідея полягає у тому, аби кожен із фотографів сконцентрував увагу на важливих деталях і зробив це так, щоб глядач сам побачив уяві, що квіти на чорно-білому знімку червоні, трава зелена, а небо – блакитне. Краса закарпатських лісів взагалі і так видна всім, і в соцмережах, в інстаграмах, в фейсбуках. Роботи не тільки художників, фотохудожників Павла Білецького і Сергія Гудака, також мої представлення. Лісівничими тропами ми пройшли цей шлях, подолали і показали краєвиди взагалі Закарпаття, яке воно прекрасне. І воно може бути прекрасне не тільки в кольоровому, але й в чорно-білому кольорі. Триватиме фотовиставка «Ліс від насіння до насіння» до початку січня прийдешнього року. Тож усіх охочих лісівники запрошують в атріум Закарпатської обласної державної адміністрації, аби поглянути на унікальні фотосвітлини життя лісу.